Закарпатті вночі прикордонники з пострілами затримували контрабандистів знову із цигарками, знову у гідрокостюмах. Перетнути кордон вони збиралися через річку Тиса, посередині русла якої проходить рубіж із сусідньою Румунією. Затримати вдалося лише одного із порушників, 20-річного місцевого жителя. Справу вже скеровано до суду. У пакунках, які покинули порушники, було понад 7 тисяч пачок сигарет.